Закарпатець анонімно пожертвував величезну суму для військових. Два пікапи з понад сотнею бронежилетів і тактичних касок придбали та відправили у зону виконання завдань Закарпатського батальйону ТРО. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації Віктор Микита. За його словами, закарпатець пан Павло виділив власні кошти на закупівлю машин і засобів індивідуального захисту. І до того ж сьогодні став до лав територіальної оборони. Попри витрачені мільйони гривень, чоловік попросив не називати його прізвища та не висвітлювати цю допомогу, адже вважає, що це його обов'язок. Але не сказати про таку річ я не можу. Після перемоги назвемо усіх, хто допомагав і підтримував наші військові підрозділи, наголосив Віктор Микита.